Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії ЗКІ. На оригінальній банці від компанії ЗКІ має бути зазначений логотип компанії. Також має бути назва даного томату та зображення. З іншої сторони вказана назва культури, маса даної банки, те, що насіння стандартне, номер партії та дата. З іншої сторони, на іноземній мові вказана адреса постачальника та вказані фотозастереження щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.